Володимира Довганюка обрано головою земельної комісії Коломийської міської ради. За кандидатуру депутата одноголосно проголосували його колеги на засіданні сесії. Над чим працюватиме одна з найважливіших комісій, нам розповів новообраний голова, якому наша знімальна група побажала плідної праці у цій діяльності. Володимира Довганюка головою земельної комісії обрали минулого тижня. Проте уже протягом півтора року він був її членом. Тому з усіма питаннями дуже добре ознайомлений. Спільно із колегами довелося приймати різноманітні, навіть інколи суперечливі рішення, розповідає депутат. Ми працюємо в півтора року в земельній комісії, працюємо плідно з усіма депутатами земельної комісії, вирішили чіткі напрямки і форми розгляду всіх питань, так що проблем ніяких немає, працюємо в нормальному режимі. Одна з головних проблем – це є погодження меж між сусідами. Другою такою проблемою я бачу – це виділення землі, справедливе виділення землі під індивідуальне будівництво, хоча на сьогодні діє мораторій. Також нема погодження між містом і районом. Також меж, це також одна з важливих проблем. Одне із питань, яке цікавить коломиян, це виділення землі пільговим категоріям населення для індивідуального житлового будівництва. Проте від цих дій міський бюджет не збагатиться. А от від продажу земель на аукціоні навпаки, виділяти і продавати є що, розповів Володимир Довганюк. Виділяти обов'язково потрібно, але без повної інвентаризації землі, яка на сьогодні проводиться, ми це зробити поки що, на жаль, не можемо. Вільні ділянки є. Ділянки продаються на аукціоні, ділянки треба продавати на аукціоні. Всю інформацію по продажу ділянок земельних можна отримати в засобах масової інформації або на сайті міської ради. Роботи є багато, каже Володимир Довганюк. На жаль, українське законодавство недосконале, працювати є над чим. Головне, щоб потім був результат для усієї громади, наголошує голова земельної комісії. Потрібно посилити важливі впливи міської ради щодо самозахоплення земельних ділянок щодо незаконного будівництва. На сьогодні в нас є така державна архітектурно-будівельна інспекція. На превеликий жаль, вона не справляється своїми обов'язками. Робота в цій комісії, на посаді голови комісії, дуже відповідальна. І я дуже до цього ставлюся відповідально. І хотілося б, щоб, так як мене обрала практично всі депутати міської ради, проголосували за мою кандидатуру, щоб довелося знову голосувати за голову земельної комісії, щоб такій кількості не проголосувала за мене, щоб мені не було соромно за мої дії перед своїми колегами, перед містом, перед громадою. В земельній комісії постійно працюють 9 депутатів Коломийської міської ради. Вони збираються щосереди. Рішення комісії приймаються більшістю голосів. Потім його передають на розгляд сесії.